Олімпійський урок для дітей зі всієї області. Його влаштували у Сумському легкоатлетичному манежі. Чим саме зацікавило дітей на святі, дізнавалася особисто. На трибунах майже всі місця зайняті. Діти з усієї області приїхали, аби стати учасниками олімпійського уроку. Тут для легкоатлетів влаштували естафети. У дівчат з перевагою майже 20 метрів перемогла школа імені Голубничого. Это первый раз мы бежим, получается, после долгого отдыха. Поэтому мы очень рады, мы довольны. В принципе, легко, потому что перешли на нормальное покрытие, хорошие дорожки. Но под конец все равно тяжело, потому что первый раз. Серед хлопців також з перевагою у 30 метрів першими фінішували вихованці обласної школи. Команда обеспечила достаточно мне места для того, чтобы легко докатить. Ну, сегодня, спасибо команде, мы выиграли свободно. Чи команда твоя задоволена результатом? Я думаю, да. Сумські спортсмени, які самі побували на олімпійській арені, знають, скільки потрібно докласти зусиль задля перемоги. Кілька порад розповіли і молодшому поколінню. Конечно же, нужно попадать на эти Олимпийские игры. Это ни с чем, ни с какими соревнованиями не сравнится. Конечно, стремление, желание. Я пожелаю, конечно, успеха, конечно, здоровья. Еще раз пожелаю стремиться, однозначно стремиться к олимпийским вершинам, ставить себе цели, которые сейчас кажутся недостижимыми, и когда-нибудь ваша мечта сбудется. Всегда желаю, наверное, самого основного в спорте – это трудолюбие и упорство, наверное, в достижении целей. У Сумах подібні олімпійські уроки влаштовують 12 років поспіль. Та у такому форматі вперше. Об'єднуємо всіх нас вокруг вічних олімпійських цінностей. І ми вирішили, що цей праздник олімпійський ми все ж повинні провести вместе, щоб зібрати всіх дітей області. Завжди приємно, коли тебе окружають діти. Приємно бачити їх улыбки, радість. Нагороди отримали кращі тренери та директори спортивних шкіл і навчальних закладів. Діти 5-6 класів позмагалися в олімпійських естафетах, а більш досвідчені спортсмени показово виступили. Марина Пятаченко, Сергій Лазаренко. На часі спорт.